Мої вітання! Весна настала, і селяни наводять лад у своїх домашніх господарствах. Сьогодні в програмі про догляд за незвичними для нас тваринами і птахами, яких люди намагаються одомашнити, а також про головні весняні роботи в садках. Отже, в цій програмі ви побачите. Павичів та фазанів, котрі уже токують, кумедні сімейки нутрій та молоді фруктові сади. І все з обов'язковими порадами фахівців, як правильно доглядати за усім цим навесні. Весна – пора для птахів особлива. Вони шукають собі пару, застосовуючи всі можливі методи зваблювання представників протилежної статі. Демонструють красу яскравого пір'я, танцюють, розпушуючи хвости. Усі ці технології залицяння притаманні птахам, котрі живуть здебільшого в дикій природі в теплому кліматі, але майже 30 пар яких знайшли постійну прописку в домашньому господарстві Андрія Ключка Старокостянтинівського району. Це рідкісні фазани, на які варто поглянути. І не лише ці птахи. Фазани уже токують, каже господар, але птахи настільки полохливі, що соромляться залицятися на людях. Угледівши незнайомців та операторське спорядження, хвостані чимдуж біжать у сховки в вольєрах, звідки лякливо визирають і виходити не квапляться. Проте більшість із пожильців домашнього зоопарку пана Андрія все ж вдалося зафільмувати. Тут, здається, немає жодної звичайної пташки. Всі, наче з дитячого мультфільму про райських птахів. Яскраві, з довгими хвостами, химерним візерунчастим пір'ям. Недарма в цього споду так полюбляють приїздити діти. Ну, з шкіл приїжджають, з города приїжджають, і наші сільські діти були, теж приходять на екскурсії, самчиків приходять, теж дивляться, все нормально. Ви показуєте все, не шкода? Звісно. Дітям я ніколи не закрию, на своїх багато, ми знаємо, що то таке. Хазяїн радий екскурсіям, бо утримує пташок зовсім не з гастрономічних причин, а щоб ці красені милували око. Хіба що навесні відвідувачі тут не надто доречні, а от до своїх господарів фазани звикли, принаймні так кажуть власники зоопарку. Вони полохливі через те, що чужі люди, вони бояться чужих. Вони звикають більше до людей, які ходять коло них, яких вони бачать кожен день. І вас не боять? Ну, більш-менш. Фазани в неволі в нашій кліматичній зоні мають потомство. В дикій природі на території України вони наче не живуть, хоча досвідчений орнітолог має іншу інформацію. Зафіксовані явно факти, задокументовані гніздування фазана в диких природних умовах в північних досить наших районах. От, зокрема, я спілкувався з працівниками Поліського заповідника, і вони мені відкрили такий несподіваний навіть для мене факт, що в 2013 році була віднайдена кладка фазана, звичайно, у нас в дикій природі в Ровенській області. Звідки взялися там фазани, невідомо, але цілком можливо, що мисливські господарства випустили на волю вирощених у неволі птахів. Орнітолог вважає, навряд чи люди з рушницями дали фазанам можливість надійно прижитися в нас. Але якби так сталося, то природі від того шкоди не було б точно. Ну, я би не сказав, що це якийсь такий вид, який загрозу особливо для наших угрупувань природних несе. Він, скоріше, знайшов би якусь таку природню нішу і особливо, він, скоріше, би заповнив ту пустоту, яка утворилася від того, що у нас в природі зникає орябок, зникає тетерук, скажімо, в степах вже такі теж курячі птахи, як хохітва і дрохва, теж досить рідкісні. Він оцю нішу, яку займали ці курячі птахи, він би міг зайняти. Вони невибагливі у виборі корму, наприклад, в дикій природі. Вони легко можуть з одного виду кормів на інші переходити. Досить пластичні в плані витримки температури. От, тобто таких критичних якихось температур на нашій території теж рідко вони стаються.
Що фазани не такі вже й примхливі, підтверджує господар. Проте годує їх лише спеціальним кормом. Надто дорогі ці пернаті і для його гаманця, і для його серця. Харчі виготовляють Андрій з дружиною самостійно, бо купити їх ніде. Кукуруза, пшениця, сіно. Такий збалансований корм птахи отримують завжди. Однак навесні їм потрібні спеціальні харчові додатки, а також спеціальний догляд. Потрібно годувати їх кормом збалансованим, дотримуватися чистоти, вчасно проводити вакцинації, дезінфекції. І... Якщо взяти корм збалансований, що саме має зараз входити в такий корм? Кальцій, додатково давати ракушку морську, ну там купляти відповідно якісний корм, дорожчий. І там вони все знають. Читати дату виготовлення, щоб не просроченим кормом годувати. Ну, отак. Якщо вітаміни брати, то це ж в якому вигляді мають бути вони? Вітаміни можна давати в порошок, можна давати випійку. Фосбевіт – хороший вітамін, імуностимулятор. Стимулює імунітет. Цедавіт, чектонік. Проводити дуже важливо байкоксом проти кокцидіозу. Якщо вони утримуються на підлозі, на вигульних майданчиках, то обов'язково байкоксом, кокцидіостатиком. Якщо, скажімо, взяти весну, чи у птахів так само, як і в людей, знижується імунітет, чи ні? Ну, звичайно, звичайно. Це ж міняється температура, міняється, ну, все міняється. Це більший день. Ну так, стрес, стресова ситуація і знижується імунітет. Хоча пташок у вольєрах є чимало, господар не вважає свою колекцію завершеною і мріє її удосконалювати і надалі. Чи мріяли ви колись, що у вас буде аж стільки пташок? Це мало. А скільки ж має бути? Більше, звісно. Скільки вам не шкода витратити на пару фазанів? В залежності, який вид. Мені здається, що вам взагалі нічого не шкода тоді. Ну, так. Да. І фазани, і павичі, і решта екзотичних пернатих перебувають у таких вольєрах усю зиму. Власник пташок стверджує, його хвостані не замерзали. От ветеринарний лікар радить усім любителям птахів із теплих країв у холодну пору все ж поберегти живність. Їм холодно. Відповідно, велика кількість енергії тратиться на обігрів тіла. Не на те, щоб воно в нормі працювало. Минула зима, щоправда, не була дуже суворою, тож пташки пана Андрія почуваються добре. А от кумедні мешканці господи Світлани Павлоської з Хмельницького району в холодну пору перебувають у помешканні. Дарма, що мають густе і довге хутро, каже господиня, бо вважає, в тварин мерзнуть хвости. І шкаралупи, і варимо таку кашу, і кидаємо їм, і все, буде хліба стільки взяти. Щоб воно хоче, от бараболю хоче, качан кукурузи, таке все. Оце ми їх що забрали сюди, того, що там був мороз, то їм хвости повмерзають. Чи справді воно так, чи господиня просто шкодує своїх зубатих та хвостатих тваринок, я не перевіряла. Просто побоялася довгих та гострих зубів нутрій, які гризуть все підряд. Буряки, картоплю, кукурузу, зерно, словом, харчами не перебирають. Чим і привабили господиню, яка до того розводила кролів. І досі має від кролівництва неприємний досвід. Ми тримали перші кролики, але кролики дуже боліють і подихають, і він не з'їсть, йому треба дуже підбирати ну, сіно, щоб було все сухеньке, таке все. І якась ходить теж хвороба, є там міксиматоз, і що вони так раптово раз, і, чи геморагічна, це я так вже знаю, як мама мені казала, що так раптово ввечері кролики сидять, а на рано кролики всі на тачку і вивезли, бо вже їх нема. А нутрія, вона їй все підряд. Ветеринарний лікар підтверджує, нутрії дійсно стійкіші від кролів. Вони не хворіють геморагічною хворобою, міксоматозом. Вони набагато стійкіші. Менше догляду за ними треба. Їм потрібно, щоб вода постійно була в них, давати корнеплоди, зерно. І все нормально. І вони живуть сім'ями, так, ну, в них цікаві тваринки.
І неможливо хоча б стисло не згадати про догляд за садками. Особливо ж новими, молодими деревами, які навіть поки що і не схожі на яблуні чи груші. Від плантації садовода з Литичівського району в мене особисто склалося дивне враження. Одну ділянку займають низкорослі пеньочки, але господар показує, на стовбурцях уже є зародок майбутньої яблуні, хоча його поки що не видно. 20 сантиметрів від землі. Вона робиться товща тоді, грубша, і тоді там брунька, от, цього щеренка з того сортового дерева вирізається так тоненько брунька, тут кора розкривається і за кору запихається і зав'язується ленточкою. Бруньки до осені розростаються і перетворюються на саджанці. Оце вони, оці тоненькі прутики, майбутні крислаті фруктові дерева. Переважно тут яблуні та груші. Вегетативні підщепи, для яких вирощують у спеціальному маточнику. Господар-садівник, який вже два десятки років вирощує саджанці плодових дерев, з власного досвіду знає, яка, умовно кажучи, основа для майбутнього дерева найкраща. Є вегетативна підщепа MM106. Є вегетативна підщепа 54-118. Підщепа 54, саджанці на підщепі 54-118 показали себе більш краще. Чого? Бо є і така характеристика, що вони більш морозостійкі, більш посухостійкі, і в них, відповідно, на практиці воно так і є. У них корінчі кращі і, відповідно, інтенсивніше росте дерево. Садівник каже, фруктових саджанців є три основні і затяті вороги – морози, зайці і хрущі. А останнім часом додався іще один – посуха. Особливо знаковим у цьому сенсі були два останні літа – посушливі і спекотні. Літо у нас зараз дуже жаркі, але я знаю, відколи ми тут окулюємо, нічого. Все одно приймають? Приймаються. Десь щось гірше, десь щось краще. Яблуня взагалі добре приймається. Щодо кісточкових дерев, то вони значно делікатніші. Йдеться про все – від вирощення вегетативних підщеп у маточнику із кісточки і до реакції на температуру і вологість. Кісточкові так, бояться холодів, а коли ми беремо на вегетативні підщепи, прищеплюємо саджанці, вони менш зимостійкі. То кісточкові більш делікатніші, будемо казати так, культури, значить вони на сіянцях, на дичці щеплюються. Саме зараз пора формувати крону. У випадку однорічних саджанців слід деревця просто обрізати на висоті 90 см, трохи вище бруньки. А за 2 місяці садівники вже працюють над тим, яким має бути дерево в майбутньому. Формуємо 3-4 гілки основних, скелетних, це називається перший ярус. Коли дерево пройшло рік, воно центральний ствол продовжує рости. От, який від ми на третій рік зрізаємо, вже відступаючи від першої гілки, яка верхня йде, сантиметрів 70. Зрізаємо і це закладається, воно вже в садку робиться, вже закладається другий ярус. Однорічні деревця зазвичай не хворіють, каже садівник, і їх краще купують. Бо наступного року кожен господар може на власний розсуд сформувати крону дерева. Вони купляють завжди однорічні саджанці, тому що вони собі самі формують, як їм до подоби крону. Бо формування крони бувають різні методи, і кожен по-своєму спеціаліст-агроном формує. Але є охочі придбати деревце із уже сформованою кроною, тож і сам садівник, і його працівниці ретельно вичищують усі гіллячки, які ростуть неправильно, та обробляють зрізи спеціальною речовиною. Власне, і великі дерева слід почистити навесні, зрізати гілки, які ростуть вглиб крони або ж під надто гострим кутом до стовбура. Це ж стосується і висоти дерева. Його варто, як кажуть садівники, наблизити до людини, вкоротивши верхівку. Коли ж ви не встигли до цього часу зробити обрізку саду, не засмучуйтесь. Садівник стверджує, у вас у запасі ще є кілька днів. До побачення!